34 тисячі захворівших грипом за тиждень на Дніпропетровщині. Один пацієнт помер. Епідеміологічний поріг перевищено на 67%. Більшість зареєстрованих хворих – діти. Лікарі наголошують, звертатися до медзакладів та слухати поради необхідно, адже саме через зневагу до ушпиталення помер 60-річний мешканець Дніпра. Швидку йому викликали двічі. Обидва рази наголошували – треба їхати в лікарню, лікуватися у стаціонарі. Але і рідні, і хворі заперечували. Чоловік потрапив до медзакладу лише на п'ятий день хвороби. Завели його ще своїми ногами з підтримки родственників, але це був вже, так сказати, агонірующий чоловік. Ми його успіли підняти в реанімацію, провели реанімаційні мероприятия, але ніякого ефекту не дали. Тому чоловік практично через кілька хвилин і умер. Вірусологічний підтверджений грип віруса А, штамп этот H3N2, это Гонконг. Я говорила о нем, что это один из штаммов, который в этом сезоне у нас превалирует. Агрессивность этого штамма не такая распространенная эпидемиология этого штамма, но, однако, агрессивность его очень высокая. Мы по-прежнему настороже по поводу вот таких вот случаев.